Електронний квиток остаточно впровадять у 2020 році. Зараз триває перший етап тендерного процесу. Завершиться він у квітні наступного року. Попередній відбір учасників тендеру зібрав 17 охочих компаній. Наразі презентували розроблений бренд електронного квитка із назвою «Леокарт», за яку ще раніше проголосували львів'яни. Перші квитки ми будемо очікувати в 2019 році, тобто можливість отримання перших квитків, це на кінець 2019 року, і що система запрацює повноцінно в 2020 році, вже після поставки всіх встановлення на всі види транспорту. Та система, яку ми хочемо реалізувати у Львові, ми хочемо, щоб вона була максимально зручна для пасажирів. Тому застосовуємо певні інноваційні принципи її побудови, які тільки зараз набирають розвитку в Європі. І ми хочемо, щоб пасажири мали змогу самі керувати своїм балансом транспортних карток, швидко його поповнювати. Загальна вартість проєкту «Е-квитка» у Львові більш як 11 мільйонів євро. Кредитний договір на впровадження в місті автоматизованої оплати проїзду на суму 10 мільйонів підписали ЛКП «Львівавтодор» та Європейський банк реконструкції і розвитку.